Мої очі горіли, так згорали звуки весни. Залишилася пустота. Я сидів на порозі і згадував, як вони вигнали нас просто так. Болісно щось жимало. 1944. Останні звуки шуму моря і суші. Червоні прийшли із наказом, усі мають померти. І везли як худобу. Байдужі. Дерев'яні вагони, невідомість. І чому так довго на мене ще мають чекати? Рідний дім і село. Я ж не знав взагалі нічого, що я маю їх забувати. Я дитина, я не знаю серця катів. Я ніколи такого не мав. Час проходив, і я постарів, а дух мій все по Криму літав. Наша сім'я, вона була депортована до Тули. Мої дідусь, бабусь, мама, тато, вони завжди говорили о том, що треба повертатися до Криму. Єдине перемоги, стійкості, віри в тому, що все буде у нас добре, і ми будемо однією із країн, яка змінить цей світ на найкраще. Без Саумис, без Ольмедик, без Бармис.